Доброго ранку, кажу усім, хто щойно до нас приєднався. Це «Ранок з ТТБ», ми працюємо у прямому ефірі. І розпочинає свій робочий день разом з нами директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в області Ірина Хондогій. Вітаю вас, пані Ірино, у нашій студії. Я так впевнена, що наші глядачі зрозуміли, про що буде йти мова, так, оскільки говоримо про безоплатну правову допомогу, яка надається сьогодні у нашій області. Знаю, що давно діють ці центри, так, вже кілька років, але нещодавно до ваших обов'язків, так, чи повноважень додалася ще допомога громадянам не лише в кримінальних справах, а й в адміністративних і цивільних. Так, ну, я думаю, вони найбільш поширені, так, і найбільш потрібні. Все-таки, чи виправдала себе ця реформа, ці зміни, чи багато до вас звернень, і чи багатьом вдалося допомогти? Так, дійсно, з 1 липня 2015 року по всій Україні відкрилося 100 таких центрів правової допомоги, які адвокати надають таку допомогу мешканцям нашої області, в тому числі в нас 3 центри відкриті, іменно в адміністративних і цивільних справах. У нас в області це Тернопільський місцевий центр, Кременецький і Чортківський. Відповідно до карти нашої області поділена територія на 3 частини і під певний центр підходить певні райони. Хоча недавно для того, щоб нашим мешканцям було зручніше добиратися, законодавчо закріпили, що мешканець нашої області може звернутися в будь-який центр, який йому зручно, щоб він може бути прописаний в Гусятині, а проживає в Тернополі. Йому раніше треба було їхати в Гусятину. Тепер йому достатньо підійти в Тернопіль, він отримає таку допомогу. За цей період до нашого центру звернулось понад 1500 осіб. Люди приходили з різними проблемами і бідами, отримували і роз'яснення, і консультації, а ті, які реально мали право і їм потребувалася допомога адвоката, вони її отримували. Таким чином ми вже маємо навіть якусь практику. Є типові справи. Чи можемо ми навести приклад таких найбільш типових, щоб, можливо, наші глядачі, які сьогодні нас дивляться і також мають такі ж проблеми, такі ж подібні, знали, що до вас можна звертатися і безоплатно отримувати правову якісну допомогу? Тобто, що таке найбільш загальне, типове, в чому ви можете допомогти? І що трапляється з нашими громадянами? Ну, це побутові справи. Переважно це те, що стосується кожної людини хоча б раз в її житті. Це цивільний кодекс, сімейний кодекс, багато питань спадщини, є питання проблемні. Ну, наприклад, в Кременецькому районі був випадок, коли звернувся мешканець району в центр, його батько помер, він хотів успадкувати гараж, але виявилось, гараж був не оформлений батьком, і нотаріус не міг жодних дій вчинити по відношенню до цього клієнта. Вступив наш адвокат Корф в справу, зібрав потрібні документи, провів певні дії і в судовому порядку визнав належність цього гаража за покійним батьком, а потім в судовому порядку вже за цією особою. Також була ситуація в Збаражі, коли також прийшов до нотаріуса наш клієнт, мама померла, і він хотів, там 2,5 гектара землі було, отримати їх в спадщину. Але виявилось, що в документах свідоцтві про народження його і в паспорті мами різні імена. Ну, буває, наприклад, там Зіновія, Зиновія, ну, інші. І нотаріус не може за ним цю спадщину вже зарахувати. Також наш адвокат по Збаражу Свиріпа, депутат Вікторія, вона зайнялася цією справою. Це не просто суд, до суду, що треба досить підготовитись, зібрати певні документи, опитати свідків. І в судовому порядку встановила родинні стосунки, і також людина змогла отримати спадщину. Чи були у вас, можливо, справи з правопорушеннями дорожнього руху, скажімо, так, з деївцями? Тому що ми чекаємо, скоро дорозі з'являться патрульні поліцейські, і, можливо, дуже багато виникне суперечливих питань в учасників дорожнього руху. Так, будуть десь штрафувати, будуть відеореєстратори, чи також можна буде розраховувати, що ви беретеся за такі справи? На сьогоднішній день, я сподіваюся, що нова поліція буде виправдає себе, і ці патрульні служби будуть все-таки працювати по-новому. Але так, в нас є і такі звернення. Буквально недавно в Бучацькому районі звернувся клієнт з проханням відстояти його думку в суді на рахунок скасування протоколу про адмінправопорушення, яке виписав інспектор
патрульно-постової служби. В результаті він зібрав докази, зустрівся з свідками і постанови Бучицького районного суду, це провадження адміністративне, було закрито як таке, що було, протокол писався безпідставно, без належних показів, без належних даних. В результаті закрили провадження, оскільки клієнт був ні в чому не винний. Ну, це, звичайно, не резонансні справи, це не кримінальні справи. В нас же є і виправдувальні вироки, і закриття кримінальних проваджень. Але, повірте, для кожної людини її болить. Наприклад, от, по ДТП, да? Це була 124 стаття Кодексу, значить, України про адміністративні правопорушення, і вона тягнула за собою штраф 30 неоподаткових мінімумів. Це майже 30 тисяч гривень. Розумієте, і людина ні за що їх мала заплатити. Ну, не говорячи про майно, ще був, наприклад, такі випадки по пенсійних фондах, до нас часто звертаються. Особа прийшла в пенсійний фонд, щоб їй нарахували пенсію. Виявилось, що в документах правоустановлюючих не відповідають десь по батькові. Пенсійний фонд не може зарахувати 20 років стажу. Ну, виявляєте, це пенсія. Людині це болить. Наш адвокат також зібрав дані і судом встановив, що це дійсно був він по тих всіх документах, і людині нарахували пенсію. Гараж, земля – це її те, що болить, це її майно. Так, і хтось, можливо, думає так, що якщо взятися за такі справи, так звертатися до приватних адвокатів буде набагато дорожче. Ну, не так? То, що набагато, це просто треба платити. Тут платити не треба, тому що держава платить адвокатам. Але не всі мають право на таку допомогу. Так. Скажу глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання, телефонуйте, з'ясуємо, чи ви маєте право на безоплатну правову допомогу і чи вам зможуть допомогти у цьому центрі. Отож, чи з кожним роком долучається, можливо, категорії людей, які також мають право на цю допомогу, тому що, скільки я пам'ятаю, це лише малозабезпечені, так, і, ну, певні категорії, так, соціальні. Так, дійсно, на сьогоднішній день це малозабезпечені, ну, це взагалі вразливі верстви населення. Це малозабезпечений середньомісячний сукупний дохід сім'ї, яких менше, ніж прожитковий мінімум. Це інваліди, під інвалідів, ну, я вам скажу, що до малозабезпечених, то це велику категорію, напевно, буде охоплювати. Ну, да, з врахуванням нашої області, що в нас так? Зарплати все ж таки не самі більші так, в Україні. Так, а багато хто за кордоном і офіційних доходів немає, тобто так. Можемо, ну, велика кількість людей, так, в принципі, може розраховувати на таку допомогу. Це сироти, діти, які, батьки, яких, значить, втратили батьківство. Тобто можна до вас звертатися і запитувати, от така ситуація, звичайно, чи я буду мати право, чи не буду мати права. Звичайно, у нас є вже телефони в усіх центрах. Щодо можна... бійців АТО і переселенців, чи планується доєднувати? Я знаю, що десь була така норма в Міністерстві юстиції. Ситуація така, що на сьогоднішній день ми можемо учасників АТО розглядати як учасників бойових дій. Під цю статтю. І сім'ї загиблих. Але все одно пробону наші адвокати допомагають, чим можуть. І наші адвокати, які працюють з центрами, і адвокати взагалі в області. В нас є ініціативні групи, мобільні групи, де завжди поможуть учаснику АТО. Те саме стосується і внутрішньо переселених осіб, оскільки в законодавстві в нас є поняття біженці, які є наша категорія, внутрішньо переміщені особи не можуть бути названі біженцями. Тому вони до нас проходять лише тоді, коли їх матеріальний стан підпадає під нашу категорію, коли вони є малозабезпечені. Але є ініціатива в законодавстві, щоб безпеки ці вже категорії... Вже є розглянуто на вищих рівнях і внесення змін, щоб повисити ту планку малозабезпеченості, щоб вище можна було, тобто трошки... Збільшити дохід, допустимий. Щоб підпадали всі учасники АТО і внутрішньо переміщені особи, і тоді вийде... Більше набагато людей може скористатися цією допомогою. Також до нас звертаються, цим займається Міністерство юстиції, але ми на місцях займаємося особами, які втратили своє майно на території Донецької, Луганської області, яка зараз підконтрольна, відповідно, ДНР і ЛНР, і хочуть в європейських судах відсудити своє право на майно проти Росії.
До нас звертаються такі люди, деколи ми формуляри їм самі заповнюємо. Тобто ви обираєтеся за такі? Ми особисто це не робимо. Ми просто направляємо людей, десь їм допомагаємо зібрати документи. Цим в області займається Українська Хельсінська спілка. І документи направляються на Міністерство юстиції, де вони формуються, узагальнюються і потім будуть великим, скажімо, великою хвилею представлені в європейських судах. Отак багатьом, напевно, здається, що все, що безоплатне, так, тому що ваша допомога цілком безкоштовна за рахунок державних коштів, все, що безкоштовно, все, напевно, не надто якісне. Так? Хочу запитати вас щодо кваліфікації юристів і адвокатів, тобто, чи багато у вас є працівників, чи у вас є певний відбір. Тобто, щоб ми розуміли, що не все, що безкоштовно, то воно не якісне, так? А що допомога якісна і багато виграшних справ. Хочу сказати, що, ну, принаймні, я вам щойно наводила приклади, і вони практично є в кожного адвоката, коли вони вигравали справи. Я ще забула додати, що у нас в цивільних і адміністративних це одно дається, а друге, що ці центри представляють інтереси свідків і потерпілих в кримінальних справах. Це теж важливо. Бувають випадки, коли міліція закриває кримінальне провадження, бо не бачить факту. А людина потребує, щоб, значить, її хтось побив, образив, якісь проблеми з сусідами. Вона звертається до нас в центр, наші адвокати відкривають за їх, значить, клопотаннями. Такі кримінальна справа відкривається і наказують особу, яка вчинила якісь правопорушення. І не можуть погано працювати адвокати, оскільки вони отримують, значить, відповідну, ну, не заробітну плату, а надані послуги йому оплачуються від держави. І суми не маленькі. Є різні суми, починаючи від 100 гривень і закінчуючи десятками тисяч. Це в залежності від виробітку, від справи, від якості? Від позитиву. В нас вже третій раз міняються постанови Кабінету міністрів щодо обрахування актів наданих послуг. І наш координаційний центр правової допомоги, який знаходиться в Києві при Міністерстві юстиції, дуже гарно в цьому напрямку спрацював. Чим більше зробив адвокат, тим більше він отримає. Виграв справу – получай. Зменшив, наприклад, в криміналі кількість епізодів – будь ласка. Випустили людину з залу суду – будь ласка. Закінчив справу цивільно, вирішив на користь клієнта. Тобто йому є зацікавленість. Це не то, що раніше, ну, зробив, зробив, не зробив, не зробив, одинаково. Тепер хочеш заробити гроші – попрацюй. Тобто є інтерес, звісно, в тому, щоб зробити роботу звичайно. Якісно. А тепер на рахунок адвокатів в нас проходить конкурсний відбір. Ну, буквально 2-3 рази на рік оголошуються Міністерством юстиції конкурси, які проходять в нас в області, в управлінні юстиції Тернопільської області, де відбираються адвокати. Як по всій Україні, так і в нашій області не всі адвокати проходять конкурси. Тобто у вас краще з кращих, може ви знаєте, можу сказати і так, тому що практично 90% адвокатів, які от адвокатське самоврядування в області, це Рада адвокатів Тернопільської області. Це Міщенко Валерій Васильович її очолює. Так ось практично 85-90% складу ради, тобто керівної ради, це наші адвокати, які з нами працюють. Значить, приємно, так можемо бути переконані, в тому ви нас переконали, що допомога якісна. І хочу додати, що вони не наші адвокати, вони самозайняті особи, вони просто працюють адвокатами, але в вільний час заключають з нами контракти і працюють ще по наших справах. Вони не є на штатному розкладі з нами. От ми говоримо так про те, що таких центрів є лише 4 в області. Наскільки мені відомо, планується відкриття в кожному районі. Чи вірно я проінформована, так? Чи щоб допомога була більш доступнішою? Так? Тому що і їхати так до адвоката треба постійно працювати. І десь з якогось далекого села, так з крайнього району їхати, скажімо, навіть чи до Чорткова, Заліщик, ну, скажімо, накладно. Далеко, так? Далеко, тому і дорого. Тому чи вірно я проінформована про те, що є така перспектива і за рахунок скорочення Міністерства юстиції, ну, тобто установ, так, будуть десь надаватися такі допомоги, ну, ширше? Мета така, щоб донести
правову допомогу адресно до кожної людини, яка має право на неї. Да, звичайно, є проблеми в добиранні. По-перше, це гроші. По-друге, людина, коли перший раз приїжджає, вона може не знати, які з собою треба мати документи. Їй приходиться іншим разом приїжджати. Тому Міністерство юстиції проявило таку ініціативу, яка вже на рівні уряду була оголошена, що з 1 липня цього року, 2016 року, в кожному районі відкриється бюро правової допомоги. Це не центр, це буде працювати одна, ну, можливо, дві особи. Але це будуть юристи, не по освіті юристи, а фахові юристи, які активні в юридичній роботі, які будуть надавати консультації, які будуть займатися як первинною допомогою, так і при необхідності вторинною. Я просто глядачам нагадаю, що первинна допомога – це консультація юридична, а вторинна – це допомога професійного юриста, адвоката. Зокрема, ту, яку здійснюєте зараз ви. Але просто в нас є така ситуація, що в деяких районах є проблеми з адвокатами взагалі. А є, наприклад, райони, в яких є адвокати, що працюють переважно по криміналу, а в других, що переважно по цивільних і адміністративних справах. І тому, якщо в тому районі, де буде відкрите то бюро, бракне адвоката по цивільних і адміністративних справах, цей юрист може вийти в суд і представити інтереси цього клієнта, тому що на сьогоднішній день ще немає переважно, не переважно, а абсолютного права тільки адвокатам представляти інтереси в судах. Це, по-перше, людям буде простіше. Їм далеко не треба буде їхати. По-друге, там будуть відкриті всі реєстри. Там буде в кожному районі буде доступ до реєстрів Міністерств юстиції. Кожна людина може підійти собі сама, зробити витяг того, що їй потрібно. По-третє, буде правова допомога первинна надаватись. Не треба буде думати, що треба, треба йти до голови адміністрації районної чи до голови ради з якоюсь консультацією юридичною, що не входить в повноваження голови, в тому числі віднімати і його час. Все буде на одному місці, і це буде простіше, тим більше фінансування не буде на це додаткового ніякого виділено. Не буде, тому що це за рахунок ЦНАПів, чи можливо? Ні, ЦНАПи відійшли зараз в процес до місцевого самоврядування. Але є бачення Міністерства юстиції щодо реорганізації самих управлінь юстиції. І от ці гроші, які виділені на юстиції, на реєстраційні служби, які там снахи переходять, їх майно, зрозуміло, гроші на оренду скороті, і одиниці, чи їх навіть не всі. Ну, буквально це буде, можливо, 20%, 80% піде в бюджет, а за тих 20%, які і так вже виділені, будуть функціонувати ці бюро. Ну що ж, бачите, багато чого нового і цікавого ми сьогодні дізналися. Дякую, що були гостею нашої студії. Розуміємо, що вже незабаром такі центри, своєрідні бюро, так відкриються. Причому в ці бюро на первинну допомогу можуть звертатись всі особи, не обов'язково малозабезпечені. Тобто ці категорії. Так, тільки адвокат. Чекаємо відкриття і таких своєрідних бюро, надання правової допомоги. І оскільки держава фінансує, держава надає таку можливість, щоб безоплатно скористатися правовою допомогою, чому б нею не скористатися? Тому будьте активними, будьте уважними, шукайте інформацію і скористайтеся тими правами, які надає нам держава. Наш ранковий ефір триває, зустрінемося за кілька хвилин. Дочекайтесь.